прямий ефір «Область ТВ». В студії я, Юлія Бурковська, Олександр Лірчук. І це гостьова студія з Оксаною Караванською. Вона українська дизайнерка, її ім'я вже давно відоме в світських колах Києва. І не тільки Києва, а й взагалі українства. А можливо і ні, можливо ви, пані Оксано, вже стали якось куповані іншими національностями, можливо у вас є десь бутік на Лазуровому узбережжі, розкажіть про це. Бутіка в мене немає на Лазуровому узбережжі, але ми представляємося в Сполучених Штатах, просто у нас є представництво там. І все. Там часто це типу шоурума. Але це діаспора купує, чи це американці? Діаспора купує в основному мої вишиванки. Ага. От, власне, український от кутюр. От, але ж ми робимо різні колекції, тобто не вишиванки, власне, американці купують. Скажіть, а ви, наприклад, не звертали увагу на те, як виглядає тепер? Я до своїх хлопчачих тем, так? Як виглядає наша форма тепер от, у військових? Ви бачили парад на День Незалежності? На жаль, ні. Не бачили? Мені цікаво, чи брали участь якось, чи консультували наші дизайнери провідні? Тих, насправді хто створював була пропозиція, було звернення, форму. Було кілька років тому, було звернення до всіх дизайнерів, чи мають вони якісь пропозиції, бажання для ідеї там на нашивки різні і, власне, для самої форми. Так само, як і для спортивної форми, до речі, дуже часто приходять такі заявки. Ну, я не брала участі в цих трендах тому, і конкурсах, тому не знаю. Але ж це такий хороший піар-привід, це такий хороший спосіб з'явитися в усіх газетах і на шпальтах. Я вам щось скажу. Знаєте, я, коли потратити купу часу, нервів і робити те, чого ти не дуже добре вмієш, то простити взяти трошки грошей, всім пороздавати, і кожен про тебе буде говорити рівно таку саму кількість часу на шпальтах і в газетах. Тобто це не є добрий піар, якщо ти не вмієш цього робити. Я ніколи в житті б не взялася за це, тому що я просто не фахівець в цьому. Я взагалі фахівець жіночого одягу. Але ми хочемо знати. От ми зараз глянемо, як до свого хлопчачого. Да, ну от, гляньте, вам подобається як дизайнеру? На жаль, ні. А що б ви змінили? Ну от, якщо візьмемо от парадну форму, так? Ну, я б трошки деталі поміняла. А взагалі, людина в формі вам подобається? Це сексуально, коли чоловік в формі? Це не моя тема. Я не вважаю чоловіка в формі дуже сексуальним. Тобто для мене сексуальність, скажімо так, вимірюється не тим, що на чоловікові, а тим, що в нього отут є. Ну, вам легко казати, ви успішна жінка. А для таких, як ви, потрібні відповідні успішні чоловіки, яким є чим пишатися. А що нам, лузерам, робити? Нам же ж треба якось себе прикрашати. Сюртук потрібно, приталений. Насправді, чому я почав за військову форму, тому що ми зараз бачимо і на вулицях нову поліцію нашу, яка теж так виглядає, не так, як мінти колись. Ну, поліції шили американці форму, наскільки я в курсі. Тобто вона розроблялася в Сполучених Штатах, і там же ж її виготовляють. І це помітно? Так. Тому що стайл, він присутній, мені здається. Так. Я одного разу побачив, як парочка поліцейських курсантів у цій чорній формі в метрополітені в час пік цілувалися. Так, вау! Знаєте. Так, це так було незвично, ця форма. Я розумію, що це там без п'яти хвилин поліцейські, і вони цілуються. Я от мінтів, які цілуються там, я не міг собі ніколи уявити, а вони у цій чорній формі, естетика якась вже інша. Так, це правда. А дівчата час від часу дивляться в Пінтерест якісь образи. Навіть я дуже часто, там, збираючись кудись чи там продумуючи зачіску, дивлюся на якихось голівудських зірок або от людей, які там мають бездоганний смак, і дивлюся, що вони носять. Та? От Оля Фреймут говорить, що вона там прямо на могилу Коко Шанель ходила і взагалі радиться з нею, як зі своєю хрещеною мамою. А є от у вас якийсь образ жінки із наших сучасниць, можливо, з Голівуду чи з України, яка уособлює от хороший витончений смак і завжди виглядає гарно, по-вашому? Справа в тім, що я просто знаю, що всі оці голівудські зірки, вони ніколи в житті самі не вдягаються. У них є стилісти, які тяжко над цим працюють, і які це все їм регулярно підсовують, і вони вдягаються самі, хіба що коли виходять там з дітьми погуляти, і то не факт. І, напевно, мені дуже важко відповісти на це питання, тому що мода міняється кожних півроку і навіть кожних там три місяці міняється мода, міняються настрої. І тому хтось один раз вдаліше вдягнений, хтось невдаліше. Це все залежить від того, від смаку і від того, що сьогодні в моді. Якщо мені подобається сьогоднішня мода, наприклад, то мені подобаються ті люди, які в ній вбрані. Я ніколи не вирізняла от якихось ікон стилю таких. Ніколи. А в нас зараз для вас є хтось, от когось ви можете відзначити серед публічних людей,
Я не тільки про шоу бізнесу. Оскільки я живу в цій країні, то я точно вам не скажу зараз, хто для мене з публічних людей ікона стилю, тому що всі решта образяться, мої друзі і клієнти. Ну, нехай не ікона, ну просто от на кого було б приємно там глянути зайвий раз. Не скажу. Нехай, ну, ти ж розумієш, що всі ці люди – це клієнти нашої сьогоднішньої гості, і вони обшиваються у неї, і це так вважається в таких в таємничних колах правилом хорошого смаку. Це навіть правило хорошого тону, я б сказала, тому що, наприклад, мене питається, от скільки зірок, там які зірки назвіть? Ну, я там одну, другу, третю можу назвати, ну ж про всі 10 не напишуть, а потім вони образяться, ті, про кого не написали, да, що хтось один більша зірка, хтось один менша зірка. Окей, а з тих, хто там за бугром зараз діючих персонажів, кого можете відзначити? Ну, щоб ми розуміли ваш смак. Ну, я не маю як такого смаку дизайнерського, тому що я сама дизайнер, розумієте? Mm-hmm. Мені дуже важко вам це назвати, тому що я не стиліст, я дизайнер. Я створюю одяг. Я навіть давайте сформулюємо так. Санечка, Анджеліна Джолі час від часу може виглядати не круто в очах там тої чи іншої фахової. Мені подобаються колекції. 2001 року ви просто отримали звання найкращий стиліст року в галузі кліпмейкерства. Ви і стиліст. Так що не треба, я в курсі. Я вам хочу сказати, це було випадково, тому що тоді, напевно, що стиліст, що дизайнер, це все була одна особа. А сьогодні це розділилося. Ми можемо перерватися на пару хвилин, аби незабаром повернутися.